Ви маєте це знати. Відтепер задати питання та оперативно отримати відповідь можна в інтернеті на сторінці служби допомоги мера кременчужанам 1563. Таку послугу в соціальній мережі запровадили відповідно до доручення міського голови Віталія Малецького. Як працює служба в інтернеті, дізнавались журналісти кременчуцьких новин. Служба допомоги мера кременчужанам 1563 відтепер приймає звернення від мешканців міста і у соціальній мережі Facebook. Зараз ми перевіримо, як саме вона працює в інтернеті. У моєї подруги зранку немає світла, то й поцікавимось, чому саме. Доброго дня, шановні. Підкажіть, будь ласка, чому за адресою, вулиця Богдана Хмельницького, будинок 180, немає зранку світла. Почекаємо відповіді. Як бачимо, саме зараз наше запитання в опрацюванні і нам наразі пишуть відповідь. 3 хвилини тому я надіслала запитання на службу 1563 і вже отримала відповідь. Доброго дня, на ваше звернення повідомляємо, що за даною адресою проводяться планові роботи на об'єктах електрозабезпечення ПАТ «Полтаваобленерго» з терміном виконання робіт з 8 до 17. Дякуємо за звернення. Ось така легка процедура. Тож тепер не тільки телефонами, а й інтернетом можна звертатися до служби допомоги мера кременчужанам 1563 з питань житлово-комунальної сфери, благоустрою, громадського транспорту, аварійних відключень. Ця мережа, вона постійно перед очами спеціаліста відділу, кожного із трьох. Тобто у нас не один працює, а всі три. Паралельно відпрацьовуються ж і питання, і звернення громадян, які надходять за телефоном. 1563, 362, 80. Якщо питання не складне та не потребує залучення інших оперативних чи комунальних служб, відповідь людині надходить миттєво. Людина задоволена, вона не виходить навіть на вулицю, вона не піднімає телефонної трубки, да? Вона відпочиває в кріслі або за чашечкою кави і має можливість у комп'ютерній мережі набрати повідомлення і тут же негайно одразу терміново отримати відповідь. Повідомлення з персональними даними, надіслані на сторінку служби у Фейсбуці, реєструють як звернення громадян у відповідній електронній програмі. Притому кожне звернення отримує свій персональний номер. Із Фейсбука дані переносимо в програму, відкриваємо карточку, заносимо дані персональні, вот, телефон, фамілія, ім'я, отчество, адрес. В змісті описуємо проблему, потім вибираємо тип направлення даної проблеми і відповідні служби, яким передаємо цю інформацію. Суттєві проблеми, пов'язані із життєдіяльністю міста, реєструють, оформлюють службову записку та перенаправляють до відповідних служб. У такому разі громадяни отримують відповідь наступного характеру. Це негайне також повідомлення, якщо у мережі таке звернення з'явилося, про те, що ваше звернення відповідним чином зареєстровано, поставлено на контроль виконання, але воно потребує додаткової роботи, і додатково ми вам повідомимо про виконання. Одну з таких службових записок завідуючий відділом контролю за станом в місті сьогодні передав міському голові Віталію Малецькому. Сьогодні я вже підготував вам доповідну записку для подальших дій з іншими, співпраця з іншими службами. Добре, давайте. Про кронування дерев. Зрозуміло. Ну, тепер ми далі її розписуємо відповідно на служби, для того, щоб вони вжили заходів і це питання було позитивно вирішено. Юрій Войтенко зазначив, що з моменту створення сторінки у Фейсбуці до служби надійшло близько 30 повідомлень. 18 з них потребують суттєвого опрацювання та взяті на контроль. Я просив би також вас по цим питанням робити фотозвіт. Якщо благоустрій Кременчука проведе кронування цього дерева, нехай вони зроблять фотозвіт, як було до виконання їхніх робіт і що стало після. Цей фотозвіт можна буде надіслати заявнику в файлі, який прикріпити до повідомлення, або розмістити на стіні для того, щоб люди бачили реальні результати роботи служб по цим зверненням. Віталій Малецький впевнений, задля покращення добробуту кременчужан роботу в цьому напрямку необхідно продовжувати та розширювати. У вас є колосальний досвід співпраці з усіма комунальними службами міста Кременчука, з усіма службами забезпечення, тому я думаю, що буквально кілька тижнів і ми перейдемо на такий швидкий процес, на оперативне реагування, відповідно використання всіх тих можливостей інтерактивних, які є в соціальних мережах для обміну інформацією.